Романе, вітаю тебе. З днем народження, друже. Знаю, тобі зараз нелегко. Знаю, сумуєш за домом, за Україною, і, можливо, бачиш її у віснах. Але ти також маєш знати, що ти не залишився наодинці. З тобою весь цивілізований світ. Чимало людей, чимало гарних людей долучилися до твого визволення. І ми всі знаємо, що ти будеш вільний, і сподіваємося дуже скоро. Ти завжди був і залишаєшся людиною повною творчого натхнення, навіть у складних ситуаціях. І це неймовірно, оскільки творчість дозволяє подивитися на світ по-іншому. І ми бачимо це в твоїх листах, ми бачимо це в твоїх картинах. Терпіння тобі, сил, удачі, здоров'я, а нам усім перемоги. І пам'ятай, ми завжди з тобою. З днем народження, друже!